Доброго вечора вам бажає вся наша команда інформаційників. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини, студія Наталія Яковсон. Ознайомлю вас з останніми подіями, які сталися сьогодні у місті та в області. На початку стисло про головне. Перше за 5 років екстрена медицина Миколаївщини отримала 2 новеньких сучасних реанімобіля. Автомобілі будуть працювати на території області і поки вони в такому от ідеальному стані, основна функція буде перевозка людей в центри хірургічні, терапевтичні нашої країни. Жителі багатоповерхівки задихаються від сморіду, а комунальникам і справи немає. Люди доведені до відчаю, готові йти на радикальні міри. Я от єлі стримую її, вона говорить, я там бутилочку то наберу в підвалі того, що, і буду кожен день ходити і виливати це під двері начальнику ЖКХ. Новорічний тролейбус курсує Миколаєвом. Прокотитися в салоні зі святковою ілюмінацією та під звуки Щедрика можна за маршрутом номер 6. Далі про ці та інші події докладніше. Нове медичне обладнання отримали госпіталь інвалідів війни та одне з відділень міської лікарні номер 3. Фахівці радіють, якість обстежень значно покращиться. Яке саме приладдя працюватиме в медзакладах, бачила Олена Міщенко. Сучасним рентген-апаратом похвалились у госпіталі інвалідів війни. Нове обладнання замінило старе та непрацююче. Це не те, що важливе, це проблема для госпіталя і для ветеранів нашої пільгової категорії хворих. Ця проблема була, мабуть, більше 10 років. Рентген-апарат, який був з 86-го року, він був скомплектований таким чином, що було в цьому рентген-комплексі 2 стійки. Одна рентгенографічна, яка робить знімки, а друга рентгеноскопічна, яка дає можливість обстежувати внутрішні органи. До цього рентгеноскопію на місці не проводили. Як розповів начальник госпіталю, домовлялись з іншими лікарнями. Тепер, запевняє, все буде інакше. Придбання рентгенапарата – це дуже велика робота, яка в першу чергу зменшить навантаження на лікувальний заклад, покращить обслуговування ветеранів. І ми це зробили. Обладнання придбано за державні кошти. Сучасний комплекс поєднав собі 2 функції – рентгенографію та рентгеноскопію. За словами медпрацівників, зручний у користуванні. Пацієнта не потрібно піднімати, зайвий раз рухати. Йому достатньо просто стати на підніжку, а далі автоматика зробить все необхідне. Учитывая тяжесть наших пациентов, аппарат снимает с них нагрузку физическую, то есть максимально мы упрощаем исследование для пациента. Для сотрудников уменьшается лучевая нагрузка, потому что мы в защищенном помещении и можем проводить исследование как бы дистанционно. Новорічний подарунок отримало опікове відділення міської лікарні номер 3. Медики, які не тільки лікують опіки, а й займаються відновлювальною хірургією, отримали дерматом з допомогою якого зрізають здорову шкіру та пересаджують на пошкоджені місця. Ну, апарат є важливим, тому що без нього ми не могли б ті шкірні покриви, які людина втрачає після цього, як попечеться, після опіки, вони заміщаються, з другого місця беруться і пересаджуються на ті місця, які згорівші. Також ним можна так звану робити операцію, оперативне втручання на кректомію, тобто знімати ті пошкоджені тканини, які згорівші, або струп чорний, і на це місце, допустимо, пересаджувати теж шкіру. Диск дерматому регулюється, тож шари шкіри можна знімати різної товщини, а це менше міліметра. Використовують його і для допомоги людям з трофічною виразкою обмороженням. Там, де під час оперативного втручання і лікування потрібна пересадка шкіри. Під час зйомки один з апаратів якраз використовувався на операції. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом екстрена медицина Миколаївщини поповнилась 2 реанімобілями. Це перше оновлення за останні 5 років. Автомобілі класу Б 2017 року випуску мають повноцінне оснащення та сучасну комплектацію. Основна функція реанімобілів – інтенсивна терапія на догоспітальному етапі пацієнтів різного віку. Одна автівка в день може обслуговувати 14 осіб. Автомобілі будуть працювати на території області і поки вони в такому от ідеальному стані, основна функція буде перевозка людей в центри хірургічні, терапевтичні нашої країни. Це Київ, Дніпропетровськ, Харків для оказання високоспеціалізованої допомоги. В реанімобілі є все, що й в палаті інтенсивної терапії. Це дозволить перевозити пацієнтів з дихальною недостатністю та різними кардіологічними проблемами на велику відстань. Є вся необхідна апаратура.
кислородна апаратура, дефібрилятори, інфузома для дозированого введення медицинських препаратів. Сумок здесь не видно. Машина оснащена ще і кардіографом, це переносна апаратура, кислородним балоном, небольшим респіратором. Екіпаж реанімобілю – стандартний, водій, фельдшер та лікар. До цього в Центрі екстреної медичної допомоги було 34 подібні автомобілі. Проте оновлювався автопарк востаннє 5 років тому. 5 мільйонів гривень на придбання реанімобілів були виділені Кабінетом міністрів України за програмою соціально-економічного розвитку. Валентина Гурова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Продовжить випуск зведення зони проведення антитерористичної операції. Два військовослужбовці поранені. Ворог і надалі провокує українських воїнів на відкриття вогню у відповідь. Проте наші військові на провокації не піддаються. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Впродовж минулої доби російські окупаційні війська здійснили 4 прицільні обстріли позицій Збройних сил України. Усі порушення режиму перемир'я відбулися на Донецькому напрямку. На Приазов'ї за світлої передоби бойовики провокували українських воїнів до бойових протистоянь поблизу Водяного. Тут противник спочатку з великокаліберних кулеметів обстріляв наші оборонні укріплення з непідконтрольної українському уряду Саханки, а згодом вів вогонь з гранатометів і стрілецької зброї з тимчасово окупованої Ужівки. Миколаївський нацгвардієць зробив своїй дівчині пропозицію руки і серця прямо на плацу. Романтична пригода сталася у Харкові, бо саме на Слобожанщині Кирило Волченков складав присягу на вірність народові України. Кирило родом з Миколаєва, хлопцю 24. Закінчив Миколаївський політехнічний коледж, до призову працював у службі доставки. Протягом місяця до присяги у Харкові боєць разом із побратимами проходив бойове злагодження. За цей місяць військової служби я навчився поводитися зі зброєю, військової дисципліни і порядку. Якщо говорити о військовій спеціальності, я буду займатися охорони важливих об'єктів, бо це мені подобається. Ідея поєднати дві важливі події в своєму житті виникла у Кирила за кілька днів до складання присяги. На допомогу хлопцю прийшла уся частина. Розробили сценарій, військові організовували репетиції. Визнання у коханні стало повною несподіванкою і для Дар'ї, майбутньої дружини, і для усіх гостей свята. Дозвольте зробити пропозицію коханої дівчині. Дозволяю. Кирило став на коліно і, діставши каблучку, вимовив заповітні слова. Дівчина дала згоду. Після цього майбутні подружжі з привітаннями оточили родичі. Однак до весілля хлопцю доведеться виконати свій службовий обов'язок. Наталія Якубсон, телевізійні новини Миколаївщини. У четвер у Вітовському районі на залізничній станції Опитна в селі Полігон потрапив під колеса приміського поїзда і отримав смертельні травми 56-річний чоловік. Цю інформацію підтвердили в прес-службі Національної поліції України в Миколаївській області. А в обласному центрі зранку сталася ще одна дорожня пригода за участі потяга. Надзвичайна подія трапилась на вулиці Індустріальній. Поїзд зіткнувся з автомобілем «КамАЗ». Як стало відомо згодом, водій вантажівки намагався перескочити залізничний переїзд на червоне світло. Як наслідок, на коліях потяг протаранив автомобіль. Чоловік, що кермував автомобілем, не постраждав, але його транспортний засіб отримав механічні пошкодження. Водій, виїжджаючи з прилеглої території, з території підприємства, не впевнився в безпеці маневру. Почав переїжджати переїзд залізнодорожний. На водія вантажного автомобіля КамАЗ складено адмінпротокол за статтею 124. Це порушення правил дорожнього руху, що спричинило дорожньо-транспортну пригоду. Далі буде вирішувати суд. На сморід у під'їзді, який не припиняється від вересня, нарікають мешканці Миколаївської багатоповерхівки. Комунальники про проблему добре знають та навіть виїжджали на місце, утім результатів немає. У ситуації розбиралися наші журналісти. Це у вас і в квартирі такі запахи? Так, я вам говорю, не то, що я брешу. Я от утром встаю, от, коли ще морозів немає, я відкриваю, не повністю відкриваю вікно, а так відкриваю. І в мене десь на півдня воно відкрите.
Любові Михайлівні 68 років. Вона проживає у квартирі на другому поверсі. З неприємним запахом пенсіонерка бореться самотужки. Втім, терпіти вже не сила. У під'їзді відчутний сморід, і знаходитись тут більше 5 хвилин просто неможливо. Це типовий миколаївський багатоквартирний будинок. Тут 10 поверхів. Є 3 під'їзди, в кожному 36 квартир. Здали в експлуатацію у 1996 році. Проблеми з каналізацією з'явилися від вересня. Взагалі, звісно, ужас. Дихати нічим. Нам та ще там ми наверху ще кое-як, а нижні етажі взагалі і двері відкривають, і вікна, тому що... Ну, очень-очень неприятные запахи. Мы деньги платим исправно, у нас задолженности нет, а денег на ремонт тоже, оказывается, нет. И сказали, что да, смету разрабатывают, все делают, но до сих пор никто ничего не делает. Пан Юрій також проживає в цьому будинку. Показує нам підвальне приміщення. Прям смотрите, как в фильме «Сталкер». Це ваш підвал. Де у вас затаплює цю каналізацію? Чувствуєте запах? Усилюється. Чоловік не стримує емоцій, адже чи не щодня на власні очі бачить наслідки підтоплення стічними каналізаційними водами. І що відбувається з фундаментом зараз? Тут болото, натуральне болото. Это ж не первый день и не первый месяц. Соответственно, здесь уже эта влага попала в фундамент. Она ж размывает, разрушает фундамент. Дом имеет 10 этажей. Давайте делать выводы, к чему это может привести. Серед тих, хто дихає цілодобовим смородом, і пенсіонери, і маленькі діти. У меня 2 недели доченьки, и вот с ней на улицу практически не выхожу, потому что ну куда дышать этим же, совсем не гигиенично, некомфортно. Надеемся, что все-таки найдутся люди, которые все-таки займутся, ума хватит. У самих, наверное, дети тоже есть. Люди вже написали листа до ЖЕКу, який утримує будинок. Втім, відповідь просто шокувала. Коштів на поточний ремонт не передбачено. А капітально полагодити каналізаційні труби обіцяють у 2018 році. У нас ні техніки, ні людей землекопів. І він на великому розстоянні, метрів там 15 від під'їзду. Під великим крильцем високим знаходиться. Ну, ніяк ми це не зможемо зробити. Випуск – це значить труба під землею. Понимаете, дали нам подрядчика, он пришел, посмотрел, это очень затратно, но почему-то он отказался, я не знаю. Тож люди на грані відчаю. Після новорічних свят, якщо не отримають чіткої відповіді від комунальників, підуть на радикальні міри. Вот как бы Любовь Михайловна, она у нас руководитель боевого крыла вот, нашей мощной организации. Вот. Я, в принципе, я вам скажу, я не шучу. Я вот еле сдерживаю ее. Она говорит, я там бутылочку-то наберу в подвале того, что... И буду каждый день ходить и выливать это под дверь начальнику ЖКХ. У департаменті житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради про проблему у будинку за адресою Потьомкінська, 17, чули. Ця багатоповерхівка вже внесена в річний план капітальних ремонтів. Наталя Приходько, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві тривають рейди щодо нелегальних перевізників. За останні 2 дні виявили 4 порушення. Як покарають водіїв та де розташувалися шахраї, дізнавалась Євгенія Голубова. Одна з таких перевірок нелегальних пасажирських перевезень була організована о 8 ранку на автостоянці біля будинку торгівлі «Південний Буг» на проспекті Центральному. Саме на цій парковці біля торгівельного центру і затримали нелегального перевізника. На місці була зафіксована посадка пасажирів в автобус марки «Мерседес». Зі слів водія, він прямував то з Одеси, то з Миколаєва в Колончак, а документи надав на курсування за маршрутом «Скадовськ-Херсон». Крім того, у транспортного засобу були відсутні жовтні номерні знаки, що згідно з чинним законодавством України є ознакою наявності ліцензії на пасажирські перевезення. Совместними діями з громадськістю виявлений нелегальний перевозчик, на нього составлена стаття. Протокол по статье 164 административного кодекса, что предусматривает под собой штраф 17 тысяч гривен по решению суда. То есть протокол на данный момент сейчас на розгляді, мы его направляем сегодня в суд, и суд будет принимать решение. Рейди відбуваються майже щодня по Миколаєву. Іноді доводиться виїжджати навіть вночі. Співробітники «Укртрансбезпеки» вже зафіксували 2 місця, де розташована стоянка нелегальних перевізників.
На данный момент знаем мы их два, пока я в эфир озвучивать не буду, пока мы их не отработаем. То место, о котором вы уже знаете, это стоянка гипермаркета или супермаркета «Южный Бу». Туда фирма «Босфор» продает билеты на эти, так сказать, рейсы. Это агентская фирма по продаже билетов. Наскільки ця проблема актуальна в Миколаєві? Про це дізнались у голови громадської організації інфраструктури Миколаївщини Едуарда Волошиновича. На сегодня нелегалов в чистом виде практически нету. Почему? Потому что действующие перевозчики, они их вытесняют, конкуренция, и вытесняют сами по себе. Есть ряд нелегалов, которые ездят на маленьких автобусах вместимостью там, до 8-9 мест с Первомайска на Киев. Ну, это единичные такие, можно сказать, случаи. Я думаю, что для этого каждый, кто наделен властными полномочиями, должен выполнять свои функциональные обязанности максимально честно, открыто и в соответствии с буквой закона. Аби не потрапити у таку ситуацію, краще скористатися легальним транспортом. Наприклад, на міському автовокзалі. Тут вам видадуть квиток на маршрут, а перед дорогою перевірять як стан здоров'я водія, так і транспортний засіб. Євгенія Голубова, Олександр Пан, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. Близько сотні ялинок вилучили співробітники поліції під час рейду, який триває з метою запобігання незаконної вирубки та продажу новорічних дерев. Запобіжні заходи тривають у Миколаївській області з 21 грудня. Перевіряють правоохоронці законність місця продажу та легальність походження самої рослини. За цей час співробітниками поліції виявлено 7 порушень, пов'язаних з торгівлею ялинками у невстановлених місцях. Відносно порушників складено протоколи про адміністративні правопорушення за статтею 160 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкції даної статті передбачено покарання у вигляді штрафу від 1 до 7 неоподаткованого мінімуму доходів громадян із конфіскацією вилучених дерев або без такої. Втім, правоохоронці зазначають, не всі ялинки, на яких відсутні бірки зі штрих-кодами, є незаконними. Вони можуть бути вирощені приватними підприємцями або закуплені для реалізації. З метою перевірки походження таких дерев обов'язково перевіряються у нас відповідні документи, наявні документи на купівлю даних дерев, тобто де саме вони були придбані, яким чином вони переміщувались і де саме були вирощені дані ялинки. Рейди триватимуть, поки не припиниться продаж ялинок. Наталя Забазнова, Богдан Іванов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У четвер прямо під новорічною ялинкою на вулиці Соборній рятувальники організували майстер-клас для дорослих та дітей «Навчись користуватися вогнегасником». Тут гасили умовну пожежу та згадували правила поводження біля ялинки. Всі бажаючі, будь-то діти чи дорослі, могли не тільки подивитись, як користуватись вогнегасником, а й самі спробувати загасити загоряння. Кожен з учасників отримав профілактичні листівки. Також ДСНСівці нагадали правила встановлення ялинок у помешканнях та використання ілюмінації. Розповіли правила безпеки під час запуску фейерверків. Основне, на чому наполягали рятувальники, це те, що користуватись піротехнічними виробами слід згідно вікових обмежень та під наглядом дорослих. Бенгальські вогники та хлопавки загалом безпечні, їми можуть користуватись навіть малюки, але слід враховувати безпечну відстань. Вогники, святкові кульки та пісні у Миколаєві на маршрут вийшов новорічний тролейбус. Серед пасажирів святкового транспорту були і наші журналісти. Валерій Кравець за кермом тролейбуса вже 24 роки. Розповідає, кермує новорічним транспортом не вперше. І хоч у водійській кабіні прекрасно видно, чоловік тішиться, що пасажирам добре. То шарики повісять, то ленточки, ну, щоб красиво було, то покрася так. Головне, щоб людям було добре, удобно їздити. Миколаївцям ідея так сподобалась, що святковий тролейбус пасажири почали фільмувати на свої мобільні телефони та викладати у соцмережі. Ми його помітили, що як тільки він під'їжджав, ми його побачили, що розрисований. Є новогоднє настроєння, піднімається, звісно. Ідея прикрасити транспорт належить керівництву комунального підприємства «Миколаїв Електротранс». Звичайний тролейбус перетворився на новорічний за годину. На це знадобилося 4 банки гуаші, серпантин та гірлянди. Найбільше задоволені діти. Я вперше їду в такому тролейбусі. Цікаво і привлекають людей, необично.
Святковий тролейбус рухається шостим маршрутом з вулиці Володарського до мікрорайону Північний. В такому яскравому оформленні він буде працювати до кінця новорічних свят. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це вся інформація, якою ми хотіли з вами поділитися. Наша інформаційна служба не перериває на цьому своєї роботи. Ми продовжуємо відстежувати найцікавіші події, які відбуваються у місті та в області, щоб першими вам про них розповісти. Лишайтеся з нами надалі. Приємних особисто вам звісток.